планував підірвати ключовий об'єкт транспортної системи Рівного, аби зірвати поставки іноземної зброї. План диверсанта зірвали працівники Служби безпеки України. Відомо, що для того, аби здійснити диверсію, зловмисник 19 лютого прибув в Україну під виглядом мешканця однієї з європейських країн. Під час перетину держкордону використовував паспорт громадянина ЄС. Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримав диверсант Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ. Зловмисник займався підготовкою підриву двох ключових об'єктів транспортної інфраструктури Рівненської області. Співробітники СБУ регіону спрацювали на випередження та затримали вказану особу у ході багатоетапної спецоперації наприкінці лютого поточного року. Відомо, що зловмисник мав посвідку на постійне проживання в РФ і входив до агентурного апарату російської воєнної розвідки. З 2014 року 67-річний чоловік виконував ворожі завдання проти сил антитерористичної операції на сході України. Для цього вступив до складу угрупування «Оплот», а потім до так званого батальйону «Хан». Встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України вказана особа брала активну участь у бойових діях проти українських військових на Запорізькому та Херсонському напрямках. Крім того, він збирав розвідувальні дані про місця дислокації військових об'єктів на території Рівненської області. За матеріалами української спецслужби, днями чоловіка засудили до 10 років ув'язнення. Крім того, у суді зловмисник повністю визнав свою провину. Прокурори у суді довели, що 67-річний чоловік, який у 2014-15 роках входив до так званої п'ятої окремої мотострілкової Донецької бригади імені першого голови Захарченка першого армійського корпусу Народної міліції ДНР, був завербований представником спецслужб країни-агресора. На виконання завдання свого куратора іноземець приїхав до Рівного під виглядом волонтера, аби зібрати інформацію щодо розташування у місті військових підрозділів та об'єктів критичної інфраструктури. Також чоловік займався підготовкою інших злочинів на шкоду інтересам України. Нині обвинувачений перебуває під вартою. Вирок ще не набрав законної сили, тож сторони можуть оскаржити його в апеляційному суді. Ірина Жуковська, телеканал ITV.